І ваша сміливість вселяє в мене оптимізм. Ви є прикладом свободи для всієї Європи. Ваш приклад показує, що свобода переможе в Європі. І я дуже дякую вам за цей приклад для всього континенту. А зараз я хочу надати слово пані Ребеці Хармс. Привіт, Україно! Guten Abend, liebe Freunde in Kiew! Доброго вечора, друзі у Києві! Guten Abend, liebe Freunde in Lviv! In Ivano-Franco, in Тернопіль. Доброго вечора, друзі з Львову, Івано-Франковську і Тернопілю. Guten Abend auch an meine Freunde in Lugansk, in Donetsk und in Artyomovsk. Також вітаю друзі з Луганську, Донецьку. Ich weiß, die Ukraine ist sehr viel größer als Kiew. Я знаю, що Україна набагато більша за Київ. Und ich weiß, dass die Ukrainerinnen und Ukrainer ein stolzes und wunderbares Volk sind. І я знаю, що українці та українки гордий та чудовий народ. Und ich bin empört, dass ein russischer Botschafter in Paris sich die Frechheit herausnimmt und behauptet, dieses Land, dieses Volk, das sei nur ein Teil der russischen Nation. Я просто обурена тим, що якийсь посол у Парижі може набратися на хабства, взяти і сказати, що цей великий народ є просто частиною російського народу. Був почутий не лише у Парижі, але й у Москві. Die Wahrheit ist. Die Wahrheit ist, dass in keinem Teil des europäischen Kontinents in diesen Tagen die Werte der Europäischen Union so hoch gehalten werden wie hier in Kiew und in der Ukraine. Я гадаю, що у жодній частинці європейського континенту цінності Європейського Союзу і Європи взагалі не відстоюються зараз у ці дні настільки сильно та чітко, як у Києві, в Україні. Und deshalb